Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують цю роботу. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова і до новин. В миколаївських школах відсьогодні порожні класи. Діти на навчання не пішли, адже розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови Тетяни Козакової в усіх навчальних закладах з 5 лютого, тобто відсьогодні, оголошено карантин. Причина призупинення навчального процесу – збільшення рівня захворюваності серед дітей на грип та ОРВІ. Втім, за інформацією обласного управління охорони здоров'я, епідеміологічний поріг наразі не підвищений, тож оголошення карантину у школах має більш профілактичну мету. Інформацію щодо поновлення навчання нададуть додатково, натомість садочки працюватимуть без змін. А вже у наступних випусках ТНМ наші журналісти більш детально розкажуть про цю ситуацію. І до інших подій. Вони народились в один день. Йозі вже 60 років у шлюбі. Миколаївське подружжя Судаків святкує діамантову річницю. До ювілею діти та онуки підготували справжню весільну церемонію. Гірко к молодятам кричали і наші журналісти. Весільні фанфари, спалахи фотокамер, привітання та традиційні обручки. У залі палацу урочистих подій 84-річні ювіляра молодята. Петро Григорович та Олександра Андріївна згадують, народились в один день і товаришували з дитинства. Роз'їхавшись на навчання до різних міст, зрозуміли, вони не просто друзі, тож не можуть жити одне без одного. Наші чувства победили, у нас були романтичні переписки, і потім вже я закінчила інститут, у мене 4 роки, в нього 6, тому я вже почала 2 роки працювати. Ну і потім ще на 5-му курсі на канікулах він приїхав, і ми вже взяли і поженилися. Розписалися молодята швидко, без свята та поздоровлень. На пам'ять лишилась невелика старенька фотокартка. У шлюбі Петро Григорович та Олександра Андріївна прожили 60 років. У них 2 дітей і 3 дорослих онуків. Саме головне, очевидно, було це уваження, любов, допомога. Ви знаєте, от я до сих пор дивляюся, от що-то я не доділа. Это не надо, уже он доделал, он не доделал, я доделала, пришли дети там. Ну, настолько было взаимопонимание, вот и до сих пор. Святкування діамантового весілля вирішили підготувати діти та онуки молодят. Цього разу у пари буде все те, чого не вистачало 60 років тому. Урочиста церемонія, професійний фотограф та бенкет. У нас последние 3 недели это были посвящены только этому мероприятию, поэтому все были подключены, все старались, организовывали, в том числе и, конечно же, виновники торжества участвовали. Уранці напередодні церемонії Петро Григорович знову освічився дружині тими ж словами, що пролунали 60 років тому. Я вже тебе люблю по-прежнему. Да, прямо сразу. Еще больше. Да. Еще жить без тебя не могу. Вот точно так он и сказал. Вот это то, что было. А я лежу и думаю, ну надо же тебе. И думаю, ой, какая я счастливая. Думаю, все остальное, там, что я с чемоданом одним приехала, что у меня много сейчас чемоданов. А самое главное, что нужно иметь счастье, вот понимаете, вот отношения главное в семье. Ювілейне весілля відбулось за усіма канонами. Молодята проголосили клятви, обмінялись обручками та ступили на рушник. Привітати молодят прийшли як друзі дитинства, так і колишні колеги. Передохнув і знову рядом. Коронної свадьбі поспішав. Любов'ю вічною, безконечною наш мир притихший удивлять. Свято стало особливим і для співробітників Палацу урочистих подій. Церемонії до 60-річного ювілею відбуваються рідко. З проханням влаштувати діамантове весілля звертається максимум 1 пара на рік. Уже некоторые пары просто не могут по состоянию здоровья, кто-то не хочет публичности, отмечает это в теплом семейном кругу. Но наша пара сегодня необычная, они очень активные, они очень жизнерадостные. И, в общем-то, они были инициатором этого праздника, они их дети, их семья. Вот, и поэтому есть чему у них поучиться. Подружжя Судаків налаштоване рішуче. Вони планують через 10 років знову зібратися на тепер вже благодатне весілля. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.